Об'єкт, який знаходиться на проспекті Центральному і вулиці Інженерній, навпроти виставкового залу будинку художників, зруйнований невідомими. По роботі в 8 часов утра наша бригада приїхала для того, щоб прокладувати плітку. О 8 годині ранку наша бригада приїхала для того, аби покласти плитку, стелити її далі. І побачили, що ліхтар зламаний. Хтось, напевно, на ньому намагався, або залазив, або ще щось. Викликали бригаду, приїхала бригада ремонтників, зняли ліхтар і поїхали лагодити його. Більш міцним будуть варити, чи удосконалити його будуть. Це дуже поганий поступок. І я вважаю, що це... Дуже поганий вчинок. І я вважаю, що цей вчинок негідний громадянина нашого міста. Тому я вважаю це ганебним вчинком. Голова адміністрації Центрального району Олександр Береза обіцяє, що лавку відремонтують. Неприємна ситуація сталася, я так розумію, сьогодні, мабуть, вночі. Демонтували його вже буквально зараз. От я приїхав, дивився на цей процес, як демонтували. Сподіваюсь, що сьогодні-завтра його відремонтують. Ми, в принципі, ще не встигли, скажімо, там, оформити акти там, приймання здачі. Тобто він ще, в принципі, не був готовий. За нього ще навіть кошти не були сплачені. Такі арт-об'єкти мали встановити по всьому місту. В принципі, в Миколаєві поки що не багато таких арт-об'єктів. Буквально вчора розмірковували і почали вже підбирати певні ідеї, щоб продовжити цей асоціативний ряд з ліхтариками. На проспекті Центральному також реконструюють фотозону «Я люблю Миколаїв». Це відео з камер спостереження. Видно, як хлопчик стрибає по літерах, потім провалюється в одну з них. Юрій Ковеньов виконував цю фотозону на замовлення. Пояснює, строк виконання робіт був маленький. Так як були дуже зжаті у нас сроки, 10 днів, всього лише займала ця робота, тому часть робіт ми не продумали. Не продумав момент, що люди будуть бігати по них, будуть сідати на них. Думали, що просто зіпруться на них чи сядуть на букву О, тому що вона усилена. Сьогодні першу букву вже зняли для реконструкції. Її мають встановити сьогодні по обід. Всю фотозону мають замінити до кінця цього тижня. По 3 букви за день і вони будуть міцнішими. Розповіли і як далі реконструюватимуть сквер позаду. Сквер планується розширитись аж до Макдональдсу. Виконан буде в такій же інтерпретації, як і планується ще додаткова лавочка. В стилі, як вже є у нас, як ми бачимо, полукругом, щоб ще більше людей змогли комфортно сидіти та насолоджуватися красивими видами нашого рідного міста. Скільки коштують роботи, не говорять. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.